перше оперативне управління процесами виїзними онлайн системами. Ситуативний центр мене чує чи ні? Центральний ситуаційний центр на прийом. Мобільну групу дай мені на зв'язок. Хорошо, що дає систему свої відео збрати, все нормально працює. Екіпаж бачу, вже в укритті. Починайте відлік. 10, 9, 6, 5, 4, 3, 2, 1, пуск. Як тільки вони завершують облік, да, і підсумки, генерального конструктора на спецкоммутатор. Вот так и працюємо.